13 березня 2015 року у головному корпусі Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова пройшла 7-ма підсумкова науково-практична конференція всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт суднобудування та водний транспорт. Зіступним словом і привітанням виступив ректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Сергій Сергійович Ришков. Ректор зауважив, що проведення науково-практичних конференцій всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт «Суднобудування та водний транспорт» дуже важливо у розвитку суднобудування та флоту в Україні, адже транснаціональні коридори проходять саме через нашу країну. Відкрив пленарну частину проректор з наукової роботи НУК Володимир Степанович Блінцов зі словами привітання усіх учасників конференції. Також виступив зі своєю доповіддю доктор технічних наук, професор, академік Академії наук суднобудування України Валерій Олександрович Некрасов, який розповів, які саме категорії суден експлуатуються в нашій державі та про можливості їх використання. Далі прозвучали цікаві та змістовні доповіді учасників конференції, які висвітлили найактуальніші задачі суднобудування в Україні. Після представлення конкурсантами своїх доповідей, члени галузевої комісії зібрались для кінцевого підбиття підсумків та розподілу призових місць. Загалом конференція була проведена на високому науково-теоретичному рівні, цікаво, змістовно, з актуальними доповідями та активними обговореннями. Вітаємо переможців, бажаємо творчої наснаги та сил для реалізації поставлених цілей і подальших успіхів у науковій ниві.